Лайв-студія «День» на 7-му каналі. Сьогодні в ефірі для вас працюю я, Ірина Стрибко. Рада вітати вас. Сьогодні в «Лайв-студіо День». Екс-радник Путіна назвав головне завдання Зеленського при зустрічі з Байденом. У Туреччині через пожежі евакуюють туристів. Місцева влада каже про диверсію. Колгоспі «Несмак» – популярний блогер – розкритикував Одесу. Ірина Верещук підтвердила можливі відставки міністрів восени і сказала, про кого йдеться. Дискусії про найактуальніші події в Україні, Європі та світі тільки в студії 7-го каналу. У нас самі компетентні та професійні експерти. Зараз ми починаємо, тож приєднуйтесь. І ми переходимо до нашої першої теми. 29 та 30 липня у Римі відбувся саміт міністрів культури G20. За результатами зустрічі була підписана Римська декларація. Також із запрошених організацій на саміті були Інтерпол та Всесвітня митна організація. Як пройшов саміт, розкаже нам політолог-міжнародник Микола Волківський, який зараз з нами на прямому зв'язку. Микола, доброго дня. Так, доброго дня. Дійсно, це історична подія, яка відбулася в Римі 29-30 числа, поговорить про те, що, можливо, чи не вперше за часів останніх заходів G20 заговорили про тему України. Можливо, в контексті такому більш позитивному саме українське питання піднімалося саме представниками Інтерполу, Всесвітньої митної організації, Всесвітньої організації за захистами, за культурними та історичними цінностями, але дійсно, те, що, як казав Маріо Драгі, коли відкривав саміт Великої двадцятки міністрів культури, про те, що дійсно культурні цінності і все те, що відбувається в постпандемічну еру, мають бути саме концентровані на захисті саме культурних цінностей, культурних об'єктів та взагалі об'єктів ЮНЕСКО. Дійсно, нещодавно закінчився Всесвітня асамблея ЮНЕСКО, де Італія, як можна сказати, отримала найбільше своїх захистів культурних пам'яток, це 58, але дійсно те, що під час свого особистого спілкування з генеральним секретарем Інтерполу Юргеном Стоком було запропоновано провести таку маленьку презентацію програми, яка була створена саме і включаючи Україну, про те, що як можна контролювати саме потік і незаконне вивезення культурних цінностей, тому що ми знаємо все, що відбувається в Україні з 2014 року, саме в тих регіонах і в ОРДЛО, і на території Криму, ми не можемо відслідковувати, яким чином відбувається чи контрабанда, чи яким чином відбувається процес продажі саме цих культурних об'єктів. І тому Інтерполом була запропонована програма, яка називається Art ID, де вони класифікували, за допомогою QR-коду можна побачити, те, чий культурний об'єкт знаходиться, наприклад, в стані, чи він розшукується тією чи іншою країною. Тому дійсно, також Каюкі Міцура, це генеральний секретар, голова Всесвітньої митної організації, поговорив про те, що, можливо, було б позитивно співпрацювати якось між Україною і штаб-квартирою цієї організації, яка є в Брюсселі, щоб якось налагодити більш співпрацю з точки зору там, і митного права. Тому, дійсно, це була перша зустріч міністрів культури взагалі в історії самих самітів G20, і те, що тема України піднімалася, це був великим плюсом. Зрозуміло, що Франческіні, це міністр культури Італії, сказав про те, що наступного року планують вже проводити постійні саме зустрічі міністрів Великої двадцятки, що стосується культури. І наступного року Індонезія вже буде керувати G20. Ми побачимо, що дійсно, що культура також доєднається до тих тем світових, таких як економіка, фінанси, протидія тероризму. Культура також доєднається з однією з головних тем, які будуть світове співтовариство буде розглядати. Тому, оцінюючи всі позитивні витоки інформації, позитивні моменти, які відбувалися під час даного саміту, говорить про те, що Україна вперше з 2018 року, коли Оксана Маркарова, ще будучи міністром фінансів, приймала участь у зустрічах міністрів фінансів та економіки, і Україна була запрошена, українське питання, українська тема вдруге після 2018 року була піднята на такому високому заході, як саміт Великої двадцятки. Я знаю, що ви спілкувалися з генсеком Інтерполу. Розкажіть, будь ласка, про ваш діалог, про що ви розмовляли? Дивіться, дійсно, те, що Юрген Сток, він генеральний секретар з 2014 року, він сам німець. У мене було декілька питань, що стосується саме нашої співпраці між країною і між організацією Інтерполу, яка знаходиться в Ліоні. Яка, можливо, буде майбутня співпраця? І те, що представники Інтерполу звернулися до мене, що можливо якусь провести презентацію, тому що дійсно, можливо, потрібно більше сконцентруватися на білатеральних двосторонніх відносинах, тому що за заявою генерального секретаря
відбувається така постійна, немає такого прямого та тісного контакту, прямого та тісного зв'язку саме між організацією. Дійсно, всі ми вважали історично, що Інтерпол займається лише розшуком осіб, які подаються в список, які в міжнародний, які вчинили ті чи інші кримінальні злочини. Дійсно, Інтерпол не лише займається розшуком саме даних осіб, а розшуком об'єктів, які знаходяться, наприклад, в стані втрачених об'єктів або викрадених. Тому саме ця тема культурної білатеральної кооперації між, можливо, Міністерством культури, між Інтерполом також має бути піднята. Тому вони і пропонували провести цю презентацію. Ось так. А можете, будь ласка, розказати нам про викрадених об'єктів? Ну, ми знаємо, що в Болоні, якщо я не помиляюся, і в наших українських музеях була ситуація, якщо я не помиляюсь, чи в Одеській області, чи на території Молдови були знайдені об'єкти, які там епохи Відродження, Ренесансу, картини, які були викрадені декілька років по тому. І коли Петро Порошенко спільно з тоді прем'єр-міністром Італії повертали ці об'єкти, робили так, щоб вони десь в території Італії були викрадені. Тому саме такі історичні питання чи такі історичні події відбувалися. Тобто ці картини були викрадені, знайдені на території України і повернуті в Італію. Це був такий з таких гарних моментів культурного того, що дійсно що ці об'єкти були повернуті. Але ми знаємо, в цілому світі відбувається те, що бувають такі моменти, що і в Чикагській галереї, чи в інших постійно ці картини, чи архітектурні, чи археологічні якісь об'єкти вони викрадаються, але зрештою знаходяться. Тому дуже тут є такий позитивний резонанс. Тому, як то кажуть, що таких об'єктів вистачає. Я думаю, головне, що він націлений був на те, що дійсно, що не можна так, що Україна не може дійсно знати, що з тими чи іншими об'єктами, наприклад, в Феодосії був музей Айвазовського марініста, де саме ці картини знаходяться, і вони не є в такій юрисдикції, як Російська Федерація вважає України. Тому потрібно контролювати по ті культурних цих об'єктів і культурних цінностей і знати, що культура – це одна із найголовніших тем і найголовніших духовних таких ідей, які є у нас в Україні. Коли планується ще подібний захід, чи знаєте ви? Я знаю, що наступного разу мене також запрошено. Це вже буде моя п'ята участь в саміті Великої Двадцятки, який цього року відбувається в Італії. Буде відбуватися 5-6 серпня в місті Трієст. Він буде присвячений інноваціям та науковим розробкам, де будуть запрошені світові міністри цифрових трансформацій з усього світу. І буде також заключена комюніке чи декларація, щоб розвивати саме цифрову трансформацію, інноваційні всі методи і підходи. Дійсно, і тому Україна також, як то кажуть, можливо, на Україну звернуть увагу, тому що ми знаємо, що в Україні дуже багато спеціалістів, які займаються інноваційними технологіями. І дійсно те, що в нас було навіть профільне міністерство створено, можливо, також країни Великої Двадцятки звернуть увагу на Україну саме в форматі саміту, який стосується інноваційних технологій та цифрової трансформації. Дуже вам дякую, Микола, за коментар. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Це був Микола Волківський, політолог-міжнародник. Спілкувались про саміт міністрів культури G20, який пройшов у Римі 29 та 30 липня. Нагадаю, що за результатами зустрічі була підписана Римська декларація. На заході були Інтерпол та Всесвітня митна організація.